Декомунізований 2016 року сквер Томоса, що на Італійському бульварі, отримує назву на честь міста-побратима Одеси – Генуї. Відповідне рішення прийняла історико-топонімічна комісія міськради. Також в планах провести благоустрій майбутнього генуєзького скверу, адже зараз він перебуває в жахливому вигляді. Місцеві кажуть, що тут ввечері часто розпивають спиртні напої, а також сплять без хатчинки. Воно й не дивно, адже відпочити тут сім'єю важко, не дивлячись на наявність дитячого майданчика. Після впорядкування зеленої зони тут з'являться копії античних скульптур, а на місці, демонтованому за рішенням міської влади пам'ятника учаснику січневого повстання Михайлу Томосу, збудують фонтан. Щоправда, відповідне рішення ще має прийняти сесія міськради. Також у мерії кажуть, що в університеті Генуї зацікавилися проєктом, і італійці готові взяти участь у благоустрої скверу. Зараз йдуть перемовини щодо відповідної угоди.